вас в ефірі програма «Тема дня». І сьогодні говоримо про надто дороге тепло, коли рахунок лише за опалення перевищує пенсію в рази. Про це наш відеоматеріал, і ми спершу його переглянемо і тоді повернемося в студію. Отже, дивимось. Цим двом стареньким вже було не до свят, коли побачили рахунок за теплопостачання в грудні. Хоч місяць був незвичайно теплим, сума в платіжці пенсіонерів в рази вища, ніж минулоріч. 2000, от тут написано є. Вони так пишуть, що ми м'ясо і пане бачу. Я не бачу взагалі, 2000, я не бачу. Взагалі так написано, що нічого не видно. Для нас трошки багато. Дуже багато. Бо нас дуже огроблює зараз лікарства. Очні каплі дуже дорого коштують, лікарства. Пів тисячі я плачу кожен місяць за каплі очні. Цього року пішло вже ото 970 заплатив, а тепер пішло 2300. Ну, я трошки кажу, можливо, воно правильно, можливо, в них там правильно, але для нас трошки зле. Ні, це неможлива така сума. Навіть з урахуванням субсидії, кажуть, тільки на тепло потрібно віддати всю пенсію. На інші ж послуги, їжу і ліки вже не вистачить. А це їхня сусідка пані Ірина, інвалід першої групи. Вона також показує платіжку і не розуміє, чому грудневе тепло виявилося таке дороге. Прийшов рахунок мені 3800, а заплатити 2,5 субсидії мінус. У мене пенсія 1694 гривні. Я лежу вже 33 роки. Не знаю, чим платити. Показує свої захмарні платіжки і 90-річна Євгенія Михайлівна із сусіднього під'їзду. За опалення її маленької однокімнатної квартири нарахували більше 2,5 тисяч гривень. З урахуванням субсидії заплатити потрібно 1500 гривень, а це ціла пенсія жінки. Вчора отримала ту пенсію. І я навіть не хотіла її в руки брати, бо то вона не моя. Бо то і мені не вистачає її. Нема що казати. Як то так думаю. І ще хочу сказати, що тепла не було. Батареї були холодні. Я весь час ходила в ЖЕК. То це, може, тиждень, як були, поставили якось, прийшли вже. А то прийдуть воздух, каже, спустять. Поки вони тут, воно чуть потепліло. Вони пішли. Воно холодно, а якийсь краник поставили, то тепер вже батареї трохи теплі. Ну, тепер ще і погода, знаєте, така. Живуть ці старенькі в одному будинку в центрі Чорткова на вулиці Степана Бандери, 9. В невеличких квартирках площею 40-50 квадратних метрів, а платити за опалення доводиться як за двоповерховий пентхаус. Майже всі їхні сусіди відмовилися від централізованого опалення і встановили індивідуальне. Лише 5 квартир залишилося на централізованому теплопостачанні. В одній з цих квартир мешкає і пані Поліна з сім'єю. Каже, минулого року також платили багато за тепло, але цьогоріч суми жахнули. За грудень мені прийшла платіжка, що я з урахуванням субсидії маю заплатити 4054 гривні. Чому так дорого цим людям обходиться опалення? Причин одразу декілька. Перша, про яку неодноразово попереджали експерти – розбалансування тепла в будинку. Через відмову сусідів від центрального теплопостачання на користь індивідуального опалення, тепер за все тепло, яке йде в будинок, платить лише 5 квартир. Минулого року було зовсім інакші розрахунки через те, що лічильник в них не працював. Лічильник ми знімали, віддавали в Київ на перевірку, на ремонт і потім нам повертали. Вони фактично працювали без теплового лічильника, тому в них нарахування йшло або по площі, або по середньому по місті. Тому в них такі були, скажімо, нарахування невеликі. Цього року лічильник працює від початку опалювального сезону. Нарахування, втрати в мережах, втрати в трибудинкових мережах, і все воно рахує. Тут у нас є квартира, от дві кімнати, кухня. Вони раніше тут була котельня. Це пристосоване приміщення, ну люди живуть так, як живуть. Але в них відрізані батареї, але під підлогою проходять дуже великі
великі грубі труби від нашої тепломережі. Люди не мають абсолютно ніяких додаткових джерел тепла. В них немає ні електрообіграчів, ні котла, нічого. Але їм тепло. Вони всю зиму, вони відкривають вікна, вони гріються. І це, по суті, за наш рахунок. Це все йде на наші рахунки. Але тепломережа каже, ми не маємо підстав для того, щоб стягати з них гроші, бо батарей в них нема. Інша причина величезних рахунків за централізоване опалення у 5 квартирах – тепловтрати. Будинок старий і давно потребує утеплення, а труби – ізоляцію. У нас лічильник встановлено дуже далеко від будинку, десь метрів тут, 50 може нема, але 40 певно є. І ця вся теплотраса, і якщо випадає сніг, її можна помітити, бо сніг на цій теплотрасі просто тане. Ті труби, які проходять на горищі, про це навіть нам постійно підкреслює начальник тепломережі, каже, якби ви бачили ті всі труби, ви б вжахнулися. Якщо б їх утеплили, якщо б всі повідрізали всі, він цього року мені заявив, якби ви відрізали всі труби зайві, всі стояки, якби ви утеплили труби на горищі, якби ви привели до ладу ті всі комунікації, то у вас би таких тепловтрат не було. Мешканці кажуть, їхній балансоутримувач КП «Чортків дім» не привів до ладу всі комунікації, які є в будинку. Аби дізнатися, чи це правда, йдемо до його начальника Галини Олійник. Вона показує документи і каже, всі труби на горищі утеплено. На даху всі лежаки, якщо ви були наверху, всі утеплені. Так що там не може бути втрат на стриху іменно. А по стояках, тих, що є 38 квартир, вони гріють по квартирах, але за них ніхто не платить. В лютому місяці є така методика, що будуть розробляти, що по всіх квартирах будуть нести втрати. Що ж до труби, яка йде за межами будинку і гріє землю, начальниця розводить руками. Та то ж 50 метрів треба рити, переривати трубу. Та це просто неможливо. І технічно неможливо вже і опалення, центральному опаленню палити ту трубу. І додає, вже давно рекомендували мешканцям подати заяви на відключення від центрального теплопостачання і встановити індивідуальне опалення. Такої ж думки і міський голова Чорткова Володимир Шматько каже, добре знає про цю проблему мешканців на Степана Бандери 9. Каже, попередня місцева влада без перебору давала дозволи на відключення від центрального теплопостачання. Тепер є проблема, яку можна вирішити лише після закінчення опалювального сезону. Степана Бандери 9. Людям пояснювати. Це унікальний будинок, що довжина теплотраси до цих 6 квартир, які там залишилися в будинку, 300 метрів. Що є повністю абсурдним в своїй логіці подати теплоносій на таку довжину для такої кількості квартир. Ми не можемо прийняти рішення про відключення теплопостачання в опалювальний сезон. Це по своїй логіці рішення є абсурдним. Закінчиться опалювальний сезон. Заяви людей будуть розглянуті, але наголошую, знову ж таки, згідно схеми, яка затверджена міською радою теплопостачання, згідно законів, це можливо тільки побудинково. Далі, є проблема в цьому будинку з газовими мережами. Ми знаємо про цю проблему. Ми говорили, що ми готові за кошти бюджету міста перебудувати газові мережі. У нас є тісна співпраця Чортків газом, нашим підприємством, в питанні нових мереж для безпеки використання саме газового обладнання і так далі. Це не має ніяких проблем. Загалом минулого року в Чорткові було 25 будинків із централізованим теплопостачанням. Завдяки міській програмі з допомоги у переобладнанні на індивідуальне опалення 16 будинків минулого року відмовилися від централізованого і зараз таких лише 9 будинків – це близько 100 квартир. Які цього опалювального сезону можуть сподіватися хіба на відтермінування захмарних платежів? 90-літні Микола та Марія Прондюки кажуть, не знають, де мають набрати стільки грошей, бо попереду ще як мінімум 2 місяці опалювального сезону. Нагадаємо, ми працюємо наживо. Маєте питання, телефонуйте 25 25 97. А проблема надто дорогого опалення – це проблема не лише Чорткова, а й інших малих міст Тернопільщини та й загалом по Україні. І про цю проблему ми сьогодні говоримо з гостями у нашій студії. І біля мене стоїть міський голова Чорткова Володимир Шматько, а також Софія Близнюк, ВО, начальника управління ЖКГ та енергозбереження Тернопільської ОДА. Вітаю вас. Христос народився. Славімо його. Маємо проблему в вашому місті, і чи маєте ви вирішення цієї проблеми? Я говорила з мешканцями, і вони побоюються, що за січень-лютий прийде платіжка 15-20 тисяч. Ну, по-перше, трішки неприємно як міському голові, що маємо таку ситуацію, і сьогодні ми
скажімо так, є публічні всі проблеми на рівні країни, на рівні області. Але я, в свою чергу, хочу подякувати вашому телеканалу, вашій програмі за те, що цю подію ми сьогодні можемо продискутувати. І думаю, що цей випадок, який є в Чорткові, він стане прикладом іншим людям, як потрібно не робити, або як потрібно, скажімо, допомагати своїм матерям, бабусям в даній ситуації, яка виникла в цьому будинку. Ми також на це сподіваємося, і тому ми сьогодні тут зібралися. Отже, які ваші шляхи вирішення цієї проблеми як міського голови? Ми сьогодні зранку провели нараду з комунальними службами, були керівництво нашої місцевої тепломережі, керівництво комунального підприємства «Чортківдім», і завтра очікуємо приїзд обласного керівництва тепломережі, щоб і газових служб, щоб спільно відпрацювати алгоритм дій. Якщо це буде технічно можливо і на це погодяться газова служба «Чортківгаз», якщо це погодиться тепломережа, ми візьмемо на себе всі, скажімо так, організаційні моменти, фінансові по тих речах, які я сказав в попередньому коментарі, так, то я думаю, що ми напрацюємо механізми, як відключити. Сьогодні вже люди зрозуміли, ми все літо просили цю пані Поліну, яка є головною героїнею даного сюжету, про те, що, будь ласка, відключіться. Вона одна єдина не хотіла, всі інші стали заручниками ситуації. Тому що діяла субсидія. Субсидії не дають право людям думати, вони субсидії, це такі, знаєте, нібито гарантія стабільності. А коли тариф помінявся, коли обласне підприємство отримало новий тариф, сьогодні виникла ситуація. Літом вони рахували одну ціну, а зимою виникла інша. Але йдеться про те, що буде після опалювального сезону. Як можна допомогти людям, аби оплатити ці платіжки, які вже є зараз? Я думаю, що якщо керівництво обласної тепломережі, Юрій Андрійович, так, і місцева наша газова організація підуть на зустріч, ці речі можна зробити ще в січні місяці. Тобто я, як міський голова, сьогодні дав чіткі доручення повністю фінансово взяти на себе зобов'язання по можливості відключити даний будинок повністю від теплопостачання і встановити людям індивідуальне опалення, скориставшись програмою, яка літом прийнята сесією міської ради, про допомогу встановленню індивідуального опалення. Цією програмою, нагадаю, скористалося 36 жителів міста Чорткова, які отримали сумарно більше 175 тисяч. Так, хто скільки, в залежності від майнового стану, і придбали індивідуальне опалення, яке було встановлено в інших 15 будинках, скажімо так. Думаю, цю ситуацію ми зможемо вирішити. Але, знову ж таки, не все залежить від дії міської ради, тому що є закон, є надавачі послуг, є договір, є інші якісь технічні моменти. І завтра, буквально вівторок, ми домовилися про конкретні ці дії. Якщо технічно буде це складно зробити, звичайно, що враховуючи стан людей, які в цьому будинку живуть, хоча хочу нагадати, що кожен з них має сім'ю, мають родичів, вони далеко, але знаємо ситуацію і цієї пані, яка більше 30 років прикута до ліжку, звичайно, що ми допоможемо матеріальною допомогою на оплату тих показників, тих, скажімо так, рахунків, які їм виставили, тому що в силі міської ради таким людям такого віку допомогти фінансово, це для мене ніякої проблеми. І ми хочемо нагадати нашим глядачам, що ми минулого року більше мільйона гривень роздали людям на допомоги, на лікування і так далі. Ще 9 будинків не скористалися цією програмою, залишилися на централізованому. 103 квартири, якщо буде точно. Їм не вистачило цих коштів? Чому? Ні. Чому? Їм субсидії, субсидія говорить сама за себе. Є будинки, в яких залишилося ще 4 квартири, інші будинки. Є будинки, в яких залишилося 25 квартир. Так, але, знову ж таки, одних людей немає вони за кордоном, немає кому написати заяву на згоду будинкового відключення. Інші люди здають винаймачам квартир, їм зручно, вони платять собі самі за ту послугу. Тобто є різна ситуація в квартирах, дехто просто має субсидії, і йому так зручно. Ну, мені хочу нагадати, що відключення можливо тільки побудинково, згідно нашої схеми. Я дуже дякую Софії Володимирівні за допомогу протягом 2017 року, яку ми отримали, щоб розробити і затвердити схему теплопостачання міста Чорткова, і затвердити її, скажімо так, на Міністерстві регіонального розвитку. І сьогодні це можливо тільки побудинково. Наголошую. Одні люди є зручником інших. Але чи буде ця програма діяти? Вона, звичайно, на неї гроші закладені. Скільки будинків може вже перейти? Скільки хочуть. Відповідно до майнового стану, ми завдяки правильній позиції депутатів міської ради, якщо чогось не десь не вистачає, ми дофінансовуємо кожного місяця дані про соціальні потреби людей. Зрозуміло. Питання до пані Софії. Чи знаєте ви про цю проблему в місті Чорткові і загалом яка ситуація по області? Чи є такі типові будинки і в інших містах?
така проблема є по всій області. Вже третя підготовка до опалювального сезону починається з цієї проблеми. Корінь полягає в тому, що ще з 2005 року почалося безсистемне відключення будинків. Категорично було заборонено відключати поквартирно. Проте попередня влада на місцях зловживала цим, і будинки відключалися. Якщо минулого опалювального сезону було 56 житлових будинків, які опалювались, то цього опалювального сезону залишилось лише 27. З них 9 у Чорткові, а решта ще в 6 населених пунктах. Хочу сказати, що повністю всі мешканці, які відключались, вони робили відмежу послугу своїм сусідам. Відключались відповідно до не так, як пише законодавство. Місто Чортків – це перше місто, яке розробило схему теплопостачання. На сьогоднішній день жодне місто в нас не має схеми теплопостачання, лише місто Тернопіль і місто Чортків. Але в плюс теперішнім міським головам можна сказати, що не тільки у місті Чорткові діє така програма. Така програма діє і в Теребовлі, така програма діє і в Березовиці. Тобто всі відключені будинки, які відключилися протягом цього опалювального періоду, вони відключалися за підтримки місцевої влади. Проте ми маємо новий закон, який про комерційний облік, і очікуємо на початку лютого методику, якою буде визначено нарахування місць загального користування і горищ допоміжних приміщень. Тобто в багатоквартирному будинку платити будуть усі. Повністю за формулу, яким чином буде прописана методика, ми ще не знаємо. Я вас уточню, тобто, це включно і ті квартири, які мають індивідуальне опалення? Включно і ті квартири, які мають індивідуальне опалення. Тому що в 92-му році, коли вийшов закон про приватизацію державного житлового фонду, ми з вами одночасно приватизували як квартиру, так і всі допоміжні приміщення. Юридично ми є всі співвласниками. І точно так само, як мені належить моя квартира, мені належить моє горище і кусочок внутрішньої мережі. Закон про житлово-комунальні послуги, новий закон, дав нам рік часу, щоб вибрати модель, в якій ми маємо уточнити договір, який буде. Тобто підприємство нам буде давати послугу до квартири чи до межі в будинку. Суть закону в тому, що все, що входить в будинок, повинно обліковуватись. І ми з вами повинні дбати не тільки про свої квартири, а ще й про внутрішні мережі. Велике питання йде – термомодернізація житла. Тому що, щоб менше споживати енергії, відповідно, треба зробити комплексну термомодернізацію. Елементарні вікна, сходові клітки і утеплення. Але для чого тоді теплокомуненерго? Тоді в них потреба відпадає взагалі, як така? Ну, взагалі, вони мають на опаленні ще дуже багато бюджетних установ. Не можуть бюджетні установи кожна зробити модульну котельню. Це дуже дорого. Попередньо, років 10 назад, обласне теплокомуненерго мало на обслуговуванні 2,5 тисячі споживачів. А на сьогоднішній день вже настільки зменшується із-за несанкціонованого відключення. Якщо подивитися в Європу, як ми завжди любимо дивитися, у всій Європі централізоване опалення має переваги. Ми не забуваємо те, що індивідуальне опалення, ми не доглядаємо за своїм котлом, ми не робимо повірку, ми не чистимо ці котли. Це маленькі бомби у квартирах. Ну так склалося, що пішло несанкціоноване відключення і самовільне, і міська влада як може, так підтримує. Але очікуємо методику. Це буде набагато менше навантаження на тих споживачів, які залишилися, коли всіх відключені будуть платити якусь свою часточку пропорційно до метрів квадратних. Це принаймні справедливо. Це дуже справедливо. Ще стосовно централізованого теплопостачання, воно все-таки віджило своє і дуже мала енергоефективність від нього. І, зокрема, за даними експертів, через старе обладнання в котельнях втрачається від 8 до 10% виробленого тепла, в тепломережах 13-20%, а у споживачів цей показник зростає до 25-40%. І маємо приклад, для прикладу, в Борщівському районі, де повністю ліквідовано теплокомуненерго ще в 2005 році. І про те, як це відбувалося, нам розповів тодішній міський голова Іван Башняк. І зараз я прошу послухати. Ми бачили, що і тепла доброго немає, і затрати на утримання котелень йдуть дуже великі, як у військовій частині полку, так і в центрі міста.
було прийнято рішення міським головою щодо розпочинання процедури закриття котелень і переходу на індивідуальне опалення. Ми вивчили цю проблему в місті, і ми побачили, скільки нам потрібно коштів і скільки є соціально незахищених сімей, людей. Вийшли ми тоді на цифру десь 140 чоловік, тобто треба закупити 140 котлів. І цю процедуру ми почали з 2003 на 2004, з 2004 на 2005 роки. У цей період ми закрили котельні військової частини, перейшли на індивідуальне опалення і котельню тютюнового заводу, а вже в 2005 на 2006 ми закрили центральну котельню в місті. Ця нагрузка лягла на бюджет міста, купляючи котли для населення, но затрати, які ми понесли для купівлі котлів соціально незахищеним верствам, вони були меншими, ніж те, що треба було перекривати затрати, які йдуть на різницю, що виникала в фінансовому плані між нами і постачальниками теплової енергії. Тому депутати зрозуміли, підтримали, з людьми ми вели, звичайно, непросту роботу. Де були одинокі, перестарілі громадяни і багатодітні сім'ї, то цим людям ми допомагали повністю і в монтажі, також їх переконували, що це потрібно робити. І була протидія з боку облкомуненерго, яка мала підтримку з боку обласної ради. Але ми ситуацію цю виправили, подолали, і люди з теплом. І це вигідно стало всім. Людям тепло і дешевше, і бюджету вигідніше. Я нагадаю, ми працюємо наживо, маєте питання, телефонуйте 25-25-97. Отож, ми почули коментар Борщівського голови, він сказав, що тоді вони допомогли закупівлею котлів. Скажіть, чи можливий подібний механізм у Чорткові? Тобто, яким чином буде надаватися допомога на встановлення індивідуального опалення, оскільки ми розуміємо, що це все-таки багато потрібно коштів, і це дорого. Чи може, наприклад, міська рада компенсувати 90% витрат? Ну, я хочу, і в яких випадках? Я хочу зробити акцент на іншому. Ми повинні сьогодні навчитися все рахувати. Слава Богу, Радянський Союз вмер. Ще він повинен померти в наших головах. Немає нічого в житті безкоштовного. Як ми важко працюємо, так і заробляємо. І те, що сьогодні хтось, міська влада чи державна влада, людям всім нам щось винна, тільки державна влада винна тільки в тому, що, може, немає такого економічного розвитку країни і доходів, як би ми хотіли. Але все в наших руках, в питанні нашого ставлення до нашого життя. Нагадаю, що в життя в багатоквартирному будинку – це спільна відповідальність всіх жителів цього будинку. Ми в 90-х роках отримали безкоштовні квартири, і сьогодні повинні навчитися в цих квартирах жити спільно. По утепленні, по використанні опалення, по спільному прибиранні території – це відповідальність. В особняках людям, хто живе в власному житлу, ніхто нічого не робить. Ні опалення не встановлює, ні дахи не перекриває, ні утеплює. Це зрозуміло, але ви ж бачили, наскільки важко цим людям дійсно і на ліки знайти кошти. Мова про ці категорії не йде. Мова про тих людей ми розуміємо. Власне, питаю за цих конкретних людей. Їм встановити індивідуальне опалення допоможе міська рада? Ми допомогли в цьому році на 175 тисяч. Ні, конкретно, як це буде? Через заяву. От двоє людей з даного будинку написали, пані Савочкіна і пан Синовіцький. Двоє звернулися, троє інших не звернулися з заявою. Ми відмовили їм тільки тому, що не було ще й три інших заяви. Ці люди звертаються з заявою. Комісія приймає рішення, що дати виділити гроші на встановлення індивідуального опалення. Порахували в Чорткові встановити індивідуальний газовий котел на ті мережі, які існують в будинку, приблизно вартує 12 тисяч гривень. Ті люди, які живуть одинокі, не мають дітей, онуків, або, не дай Боже, хворіють, отримують 100% суми. Ті, хто живуть в квартирі не один, мають якийсь дохід, чи десь працюють, ті отримують 50%. Комісія місцева вивчала, створена при міській раді, кому скільки фінансово допомогти. От така у нас була механізм. І він є справедливий по відношенню до всіх інших. Я нагадаю, що цією програмою скористалося 36 квартир, а відключилося в цьому році у нас 123 квартир. З 36 скористалося програма, а 123 самі за власний кошт, вони чекали вже два роки, ми відколи ми працюємо в міській раді, ми хаотично не дозволяли відключати, що було нормою попередньої каденції. Зараз ми взяли от тих найбільш таких важких ситуацій, взяли на себе. В даному випадку квартирі хочу наголосити, просто не було трьох заяв і тої пані Поліни, яка є головною героїнею, вона уперто не писала заяву.
І ми не мали права відключити будинок. Зараз я беру на себе відповідальність, повторюю ще раз у вашій студії, що завтра ми працюємо в даному будинку, і примусово, вже пані зрозуміла, Поліна, що я не маю чим платити, ми примусово відключимо за їхню згоду, якщо вони напишуть ці заяви, скажімо так, ну, будемо наполягати, і виділимо з кошти по планній програмі для людей, тих, що ми бачили в сюжеті, так, і встановимо індивідуальне опалення, якщо це можливо, з дозволу даних служб, про які я говорив. А всі інші скористаються в кінці опалювального сезону. Сума дійсно велика. Я як людина розумію. Мені, я адекватна людина, я розумію біду, коли сьогодні ту пенсію неможливо ліки купити, не то що жити. Але ж це спільна відповідальність держави про стан житлового фонду і тарифів, так? Людей, рідних і близьких, які дійшли до якоїсь точки неповернення. А крайній чомусь виходить разом міський голова. І це ланцюгова реакція, виходить, в всіх міських радах. Що у нас біда, ви маєте допомогти. Та я не проти. Просто я хочу, моє головне завдання як міського голови не просто всім допомагати і чи міською радою, а вчити людей правильно в цьому світі жити або виживати в українських умовах. Ще одне питання. Якщо будинок таки, для прикладу, цього року прийде на індивідуальне теплопостачання, хто буде опалювати, хто буде платити за місця загального користування? Ну, відключиться повністю будинок. Весь будинок відключиться, загального користування вже не буде. Тоді питання стоїть, хто має обігрівати коридори, підвали. Власне, от я вони не будуть обігріватися. І тому холодніше буде в будинку. Про що говорила Софія Володимирівна? Чому Європейський Союз, країни Європейського Союзу за централізоване опалення? Тому що загальний стан температури будинку тоді вищий, коли є мережі підвідні, коли рівномірно розподілені ці гілокалорії по всіх стояках, по всіх сходових клітках. І тоді в будинку фізично тепліше. Коли ми прийдемо на опалення, переходимо на тільки своєї квартири, тоді є просто холодніше в коридорі, що відобразається на загальній температурній будинку. Ну, найгірше це, коли замерзають труби вже, які йдуть в підвалі. Ну, там не буде вже ніяких труб. Якщо будинок включається повністю тепловнесія, в нього до нього ніякого тепла не підходить, крім водяної, каналізаційної, газової труби. Все. Тобто залишиться тільки мережі, які це є. Але ще врахуйте таку ситуацію, от пан Володимир згадував, що є мешканці, які не хочуть відключатися. В тих 6 населених пунктах, яких ще є централізоване опалення, є мешканці, де є 2 квартири, 3 квартири. Вони категорично досі не хочуть відключатися. Їм вигідно, навіть в них субсидія. Побачивши платіжки, так? Навіть побачивши платіжки, в них субсидія. Субсидія все покриває, залежно скільки в них прописаних членів сім'ї. І коли стоїть 5-поверховий будинок, опалюються 2 квартири, 3 квартири, і теплотраса 200-300 метрів. 300. В такому випадку тим іншим мешканцям, які проживають в цьому будинку, треба буде працювати з тими людьми. Тому що коли буде методика, вони повинні будуть все-таки платити всі до одного. А закон говорить, що якщо людина не напише заяву, примусово відключити ніхто не може. Навіть якщо в будинку залишається 1 квартира. Так що тут ситуації різні. Тут не можна так сказати біле-чорне. Є різні люди, є різні ситуації. Має бути загальна згода всіх людей. Чому, на вашу думку, методика буде аж в лютому? Всі ж знали, що буде опалювальний сезон, і всі попередньо говорили, що, можливо, будуть такі проблеми виникати. Закон вступив в дію 2 серпня. І, відповідно, так в законодавстві заклали, що протягом 6 місяців мало бути розроблені підзаконні акти. У нас вступило 5 законів в дію, і приблизно ми рахували це 75 нормативно-правових актів, які треба розробити. Ну, є якісь фізичні можливості і люди, які ці речі розробляють. Така ситуація. Ну, реформа почалася, це головне. То, що в житловому напрямку сьогодні і комерційний облік, він дуже був потрібен. Я підтримую позицію міністерства і нашого віце-прем'єра Геннадія Зубка. Він, до речі, найбільше цю увагу приділяє. Цей закон, який оновився сьогодні про житлово-комунальні послуги, вже говорить чіткі конкретні речі. Як діяти українцям завтра? Це дуже важливо, що вже є сигнал і дають період, до якого ми повинні рухатися. Побудинковим обліком води, побудинковим обліком показників газу і так далі, бо тому що люди дуже важко всі ці речі сприймають. Але я вірю, що в маленьких містах, де один одного чують, все буде добре. Я дуже на це сподіваюся. На жаль, наш ефірний час вичерпався. Я дуже вам дякую, що завітали сьогодні нас у студію. Глядачам дякую, що дивилися нас, були з нами. Дивіться нас і завтра, кожного дня о 19:20. До побачення.